Ми хочемо запропонувати новий проект «Волонтерська пошта» на Ватутіна 11, на Центральній площі 9, 135 кабінет облдержадміністрації, медкорцентр. По-перше, закликаю студентське самоврядування. Прийдіть, візьміть цих відкриток, будь ласка, і ми поставимо символічну ціну 5 гривень і скільки є бажання і можливість. Ці кошти знову ж будуть зібрані бійцям АТО, а ваші найщиріші, найкращі побажання, привітання нашим воїнам по мірі поступлення цих листівок будуть відправлятись на схід.